На Рівненському полігоні напередодні стався вибух. Поранений 19-річний армієць. У хлопця травмоване передпліччя. Нині він у військовому шпиталі у Рівному. У військовій прокуратурі з'ясували, розірвався артилерійський снаряд. Сталося це під час навчальних стрільб. Боєприпас детонував поблизу однієї з військових машин. Стався вибух невідомого вибухового пристрою. Військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади отримав поранення. Медиками було своєчасно надана допомогу та евакуйовано до медичного закладу. Зараз його життю нічого не загрожує. Цей військовослужбовець військової служби за контрактом. На місці події працює військова служба правопорядку для з'ясування усіх причин та обставин даної трагедії.